Ви могли бачити Юрія Дяка і, звичайно, в його інших театральних іпостасіях, але, напевно, найбільше він запам'ятався як один з виконувачів головних ролей в серіалі «Козаки. Абсолютно брехлива історія» і «Морська поліція. Чорноморськ». Актор театру і кіно, заслужений артист України, тепер поки що не заслужений волонтер, таких значків, здається, не роздають, але просто волонтер Юрій Дяк з нами на зв'язку. Вітаю, Юрію! Вітаю, пане Вадиме, вітаю всю Україну. Скажіть, будь ласка, волонтери зараз – це така служба добрих послуг, які роблять все для всіх. Ви на якомусь волонтерстві конкретному спеціалізуєтеся, чи теж робите, що попросять там, де треба для фронту? Ми робимо, що попросять і для фронту, і для простих людей, для вимушених переселенців, і просто для людей, які потребують допомоги. А що найчастіше просять? В чому найбільша потреба? В продуктах харчування. Справді? Так. На жаль, так. Вимушені переселенці, вони втратили все. Втратили роботу, втратили нормальне життя. І зрозуміло, що тих грошей, які дає держава першої допомоги, їх вистачає на якийсь певний час, але потім вони закінчуються, і людям потрібно щось їсти. І вони просто приходять і кажуть, що просто, знаєте, що найбільше, не те, що мене здивувало, а що найбільше мене вразило, вони всі соромляться це робити. Вони соромляться просити, знаєте, і я так подумав, що це через те, що наші українці, вони не звикли до цього, не звикли просити в когось, вони звикли заробляти самі, вони звикли розраховувати на самих себе, і вони звикли вирощувати щось на городі, заробляти, купувати. І люди, які приходять, вони кажуть, ми просто втратили роботу і не можемо, і дуже соромно попросити, але потрібно. Юрку, я прекрасно розумію, про що ви кажете. Це справді окремий досвід приймати допомогу і бути готовим її прийняти. Люди наші, у мене склалось теж таке враження, що швидше готові допомогти комусь. Це простіше ніби поділитися, ніж прийняти, коли тобі пропонують, щоб з тобою поділилися. Це дуже зворушливо, але мені здається, це треба в собі бороти, бо коли людина потребує допомоги, то треба її приймати, цю допомогу, а потім комусь перепоручити її. Якщо є така проблема з продуктами харчування, як ви її вирішуєте? Це збір коштів і потім закупівля? Чи якісь магазини, можливо, з вами діляться? Виробники, можливо, продуктів діляться з вами? Як ви вирішуєте цю проблему? Саме так і вирішуємо. Це вирішують всі по можливості. І виробники, і люди, які просто там був запит, потрібно банки для тушонки. І люди знесли купу банок, і ми їх відвезли, люди зробили тушонку. Потім виробники хлібців привозять нам мішки цих хлібців. Люди, які печуть хліб, надають хліб. Все, що можуть, все надають. Потім кілька волонтерських організацій теж з Західної України, які там сконсолідувалися, вони направляли допомогу сюди нам, і ми відправляли це вже далі. І по місцю роздавали людям, які і роздаємо, і відправляємо теж. І зараз наразі теж готуємо кілька машин на відправки в ті регіони, які зараз найбільше цього потребують. Юрку, дякую, що ви взяли на себе цю роботу, тому що це теж така, на перший погляд, не дуже помітна діяльність. Людей нагодувати, здається, в Україні в 22-му році, навіть в час війни, неможливо померти з голоду, але боюся, що це тільки здається. Дякую вам. Юрій Дяк, актор театру і кіно, заслужений артист України, який зараз волонтерить, був з нами на зв'язку, а марафон триває.